20. Ми фасуємо, видаємо пакети, ліки фасуємо, передачі приймаємо. Ми також переселенці з Токмака. І як роботи, як такої, немає. Там в місті лишилося все. Ми почуваємося тут потрібними, ми допомагаємо людям. Ми вже тут понад 2 місяці. Жителька села Зарічне Комишувацької громади Наталія Задорожна приїжджає по гуманітарну допомогу раз на 1 або 2 тижні. Бере за потребою від 30 до 120 коробок. Люди потерпають не фінансово того, що виїхали їхні діти пенсіонерів за кордон, і вони залишилися зовсім одні, то без підтримки своїх дітей. У нас не ходить транспорт, виїхати можливості пенсіонери з села не можуть. Спочатку війни відмінили громадський транспорт. Зараз скінчилася у Польщі там програма, і повертаються, і діти повертаються, і жінки повертаються. Незважаючи на ситуацію, яка вона загостриться, не загостриться, я залишилася з сином, я не мала, знаєте, як кажуть, будинок не вміститься в мою валізу. Все, собака, коти, кури. І я на свій ризик просто залишилася. Житель Комишувахи Денис Літвінов взяв 100 коробок гуманітарної допомоги для жителів району Хитрівка свого селища. Розвозитиме її адресно. Плануємо там в Хитрівці, по нашому Комишувацькому, ми там будемо роздавати. Як часто приїжджаєте за допомогою? Це був перший раз, надіюсь, не останній. Багато населення уїхало, але в кожному домі залишається по одному. Той, хто приглядує за господарством, за собачками, кого там пооставались. Жителька Новоолександрівської громади Наталія Фролова разом з колегою приїхала вперше по допомогу. Треба все, то, що бомблять людей, люди стають бідні, нічого. І допомога дуже вчасно зараз. Куди саме, в який саме населений пункт сьогодні плануєте розвести? Юлівка, Веселянка і Григорівка. Це три пункти, де більш необхідна наша допомога. Ми будемо адресно розводити. У нас є список, хто найбільш постраждав. Є розгромлені склади, постраждали садик, школа, магазини, дома. Но люди вірять, що армія нас захистить, і виїжджати з дому ніхто не хоче. Хто виїхав, тут повертається. Всі мають надію, що все скоро закінчиться. Володимир Шиш, голова Малинівської сільської ради, приїжджає по допомогу регулярно. Розвозить її адресно. Каже, жителі громади з 2 березня перебувають без електрики, інтернету, зв'язку тощо. Багато людей виїхало, частина в окупації. Ті, що лишилися, здебільшого люди похилого віку. Постійно обстріли, і людям немає можливості, де що взяти. Але ми теж не можемо по всій території пройти. Як правильно сказати, везде обстріл. Люди бояться підходити навіть з домівок, в основному по грібах вони. Я не бросав людей, стараюся поїхати по моїй можливості. Раз у 10 днів я шукаю можливість знайти їм харчі, гуманітарну допомогу і завести. От ця територія одна із небагатьох, яка пострадала повністю. У нас немає почти домів, 80% дома розбиті, це раз. У нас ні одного господарства немає, яке могло працювати і буде працювати. Це ще год мінімум, воно все заміновано там. Розбито. Вся техніка, всі харчі, сімена, всі зернові групи, все на місці залишилося, все унічтожено. З нуля починати треба. Що господарствам, що людям, що нам. Школ нема, садочків нема, клубів нема, нічого нема. Територія, правда, ні одна організація волонтерська не заїжджала. Ні разу.
Сьогодні ключова проблема – це логістика, особливо це стосується окупованих територій. Тому як тільки громади мають змогу там приїхати до нас, або у них є якесь таке вільне вікно, ми максимально приймаємо всіх, ми готові тут працювати там цілодобово. В більшій мірі ми намагаємося працювати от який хаб, який до якого приїжджають. Проте у нас є там декілька громад, з якими у нас системний відносин, там це Токмацька громада, там ми намагаємося фінансувати транспорт, який туди відвозить гуманітарну допомогу. Там у нас такі ж відносини стали з Оріховом, тобто є людини, які системно вже напрацьовані у них логістичні маршрути. Центр підтримки мешканців тимчасово окупованих територій працює у Запоріжжі з квітня. Гуманітарну допомогу вже отримали близько 7 тисяч жителів громад. Це понад 60 тонн. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.